До Тернополя Ганна та Богдан Рижкови переїхали у жовтні минулого року. До війни жінка жила в Маріуполі, працювала операторкою в одному з кол-центрів міста. Чоловік займався перевезеннями у Запоріжжі. Розповідають, познайомилися майже 3 роки тому на вечірці у спільного друга. Спілкувались так: привіт, як справи, привіт, як справи. Ось, а наприкінці 21-го року, так, у мене в сім'ї було, сталася така трагедія, у мене померла мати через коронавірус. І в той час якраз таки ми почали з Богданом дуже спілкуватися більше. Я приїхала до Запоріжжя в нього в гості. Ось, тоді вже зрозуміло, що кохаємо один одного. Пізніше Богдан приїхав до Ані в Маріуполь. Дівчина вирішила організувати йому екскурсію рідним містом. Під вечір вона захотіла показати мені ковзанку, щоб покататися на коньках. А коли ми приїхали, вона вже була зачинена. Ми виходимо з палацу, я бачу ще одну велику таку гарну будівлю. І я кажу, а що це за будівля? Вона каже, то ЗАГС, то таке. Я кажу, о, пішли туди. Ми йдемо. Я йду на повній рішучості, що зараз прийдемо і одружимось. Це було таке спонтанне, але до серця було це рішення. Ми прийшли до ЗАГСу, а він також виявився зачинений. Це була остання зустріч Ганни та Богдана у мирному Маріуполі. Через 1,5 місяця почалася повномасштабна війна. А я жила якраз таки кілометр від Азовсталя. Було обстріли, мій будинок 4 рази було влучання. Я жила десь півмісяця у своїх сусідів. Коли вже влучили будинок моїх сусідів, у них ракета прямо розірвалась в димоході. Ось, і вони зрозуміли, що потрібно їхати. Ну, якось так вийшло, що я батько посадив мене з ними, каже, їдь, тому що тут вже неможливо жити. Майже місяць у неї не було зв'язку з коханим, розповідає жінка. Завдяки волонтерам разом з іншими переселенцями дісталася до Запоріжжя. У нас в Запоріжжі, це як прифронтове місто, почали організовуватись хаби, куди їх привозили, перших біженців. Я зрозумів, що в цьому є мій шанс, що я можу її там зустріти. Я після роботи я закінчував десь о 3-й, 2-й годині. Дня, і я одразу їхав у такий центр і допомагав людям. Потім в якийсь час мені надходить ввечері дзвінок, дзвонить Аня, я її голос одразу впізнав. Це просто такий шок був. І щастя, то, що от, людина жива. Коли почалися обстріли Запоріжжя, Ганна та Богдан вирішили виїхати з міста. Взяли квитки на потяг до Тернополя. Тут живуть 5-й місяць. Влаштувалися на роботу. Богдан працює у службі доставки, Ганна волонтерить у центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Разом з нею у центр ходить кицька Карамелька. Її підібрали у Запоріжжі на вулиці. Вона жила десь біля нашого будинку в підвалі. Я вмовила чоловіка, щоб взяти от цю малечу до себе, тому що... Спокійно. Да, ти хочеш розказати? Ось, і ми її взяли, потім вже коли сюди їхали, вона їхала в поїзді разом з нами. Після переїзду до Тернополя Ганна та Богдан одружилися. Пішли у шлюб за добу, і через добу ми були чоловіком і дружиною. У мене мама вийшла заміж 19 років. Ось, і моя бабуся мені розповідала, що коли її батько зробив пропозицію, мама сказала, вийду за нього, тому що, а вдруг ніхто ще не запропонує вийти. І вони ось так от прожили 23 роки разом. Тобто і вогонь, і воду пережили, і я побачила, коли Богдана, я зрозуміла, що він дуже схожий на мого батька. Я розуміла, що це чоловік, на якого можна покластись, який тебе ніколи не підведе. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.